Привіт! Давненько ми з вами не бачились. Настільки давно, що майже прийшла зима. За цей час багато чого сталося. Частиною свого життя я ділюсь у телеграм-каналі. Не забувайте підписуватися. А якщо у вас будуть будь-які питання, буде доцільно їх поставити у телеграм-групі. Життя продовжується, час рухатись далі. І тому я прийшов, на мою думку, з однієї з найцікавіших тем – автоматичний деплой на зовнішній сервер будь-якого застосунку на ноді. Це може бути пет-проєкт, API, Telegram-бот для бізнесу, будь-що, що ви змозі придумати та втілити в життя. Особисто я, коли починав, мене дуже харило, що все, що я знаходив у статтях та відео, показувало, як щось зробити. Але на хіба воно потрібно, якщо ти не можеш задеплоїти це кудись, щоб показати світу? І воно залишається в тебе тільки локально. А в цьому нема сенсу. Я витратив багато часу, щоб цьому навчитися, і настав час поділитися своїм досвідом з вами знову. Буде трохи в нас канал про фронтенд та DevOps. FrontOps. Тож, підписуйтесь на канал, бо сьогодні ми деплоїмо наш застосунок на AWS. В очікуванні чергових блекаутів цієї зими, йобана русня, я трохи вирішив оптимізувати флоу запису та монтажу відео. Тож тепер, коли будуть частини з записом екрану, не буде видно мого обличчя. Поділіться своєю думкою в коментарях, чи дійсно це дуже впливає на якість, наскільки це критично саме з ваших відчуттів. Мені дійсно цікаво. А також я ще нарешті опублікував коротесеньке відео про монетизацію на моєму каналі та спонсорство, щоб нарешті обійтись без монобанок та сервісу BuyMeCoffee. Тож тепер ви можете підтримати мене, не виходячи з Ютубу. Достатньо просто тицнути спонсорувати під будь-яким з моїх відео, а за це ви отримуєте доволі цікаві плюшки. Одна з них – це згадка спонсорів у відео. Тому хочу подякувати моєму першому спонсору Тимуру Юнусову за те, що ти обрав рівень спонсорства донатор та підтримуєш мене. Це справді важливо, щиро дякую. А за це, до речі, ти подивишся це відео на тиждень раніше за інших, якщо, звісно, все в мене піде за планом. Підписуйтесь на мене у соцмережах, буду інфлюенсером. А тим часом ми починаємо. Так як задача в нас доволі комплексна, пропоную спочатку написати план того, що нам потрібно зробити, щоб ми нічого не забули, не пропустили та могли самі собі орієнтуватися крок за кроком, чи правильно все ми робимо. То я планую для початку створити сервер, а для цього нам знадобиться піти на Amazon, зареєструватися, створити інстанс, отримати ключ та приконектитись до серверу. Можна навіть цей список переробити на тудушки, щоб ми могли потім відмічати, що ми зробили. Сам інстанс я планую зробити на Ubuntu, тому що це зрозумілий сервер. За замовчуванням AWS пропонує створити Amazon Linux сервер. В нього пакетний менеджер не apt-get, а YAM, дуже схоже на CentOS. Але, як на мене, Ubuntu звичніше до розуміння. І якщо ви маєте, наприклад, Ubuntu у вашій системі, то ви будете мати багато спільного з серверним налаштуванням і вам буде простіше. Тому при створенні серверів я пропоную обирати Ubuntu. А далі в нас буде Ubuntu. Нам знадобиться встановити гід, згенерувати SSH-ключі, для того, щоб в нас була змога з GitHub клонувати репозиторії. Далі нам для Continuous Deployment, тобто CD, знадобиться Ansible. Але так як Ansible потребує Python, то ми ще перевіримо, чи є в нас Python. І далі ми вже зможемо створити наш застосунок. А для цього нам потрібно буде створити директорію з npm-пакетом. І запустимо ми простий сервер на ноді. Тому нам знадобиться Node.js. І можемо до нього одразу додати Express.js, бо з ним працювати легше. Ми створимо скрипти, щоб в нас окремо був типу production варіант запуску застосунку і девелопмента. Тому ми ще встановимо
Nodemon, який дозволяє при змінах у файлах одразу перезапускати сервер, що дуже зручно для локальної розробки. Далі нам потрібно буде створити Docker файл, і, до речі, в Ubuntu я пропустив, що нам потрібно буде встановити ще Docker обов'язково. Насправді навіть не обов'язково, бо якщо на вашому сервері буде тільки один застосунок, ви просто б могли запускати команду. Але це не найкраще рішення, бо потрібно зберігати ваші застосунки у фоновому процесі. І для цього є два розповсюджених шляхи: це тулза PM2 або Docker. Але так як Docker дуже багато де використовується, я пропоную саме йти шляхом Docker. Далі ми пропишемо файл GitHub Workflow. Це в нас буде для Continuous Integration. І для CD ми пропишемо Ansible Workflow. Точніше, таски. І тут, певно, окремим пунктом я ще винесу GitHub Secrets. Вони нам знадобляться, щоб приховувати у вашому публічному репозиторії якусь приватну інформацію, наприклад, IP-серверу, якісь API-ключі. Важливі, наприклад, коннект до бази даних чи щось таке. Тому будемо використовувати best practice і, звісно, приховаємо наші дані, щоб вони не були в публічному доступі. Тож, тепер в нас є план і будемо йому слідувати. Йдемо до браузеру, гуглимо AWS. І нам потрібно зареєструватися. Так як на моїй основній емейл-адресі я вже маю AWS сервер, але я хочу пройти разом з вами у ці шляхи, щоб у вас не було сюрпризів, тому я зареєструюсь заново, і для цього мені знадобиться тимчасова імейл-адреса. Я зазвичай обираю сервіс tempmail.org. Ось нам згенерувало тимчасову адресу. Назву я просто вкажу тест, ви можете вказати будь-яку. Далі нам потрібно підтвердити нашу email-адресу. Копіюємо цей verification код. Окей, тепер нам потрібно придумати. Я зазвичай для цього використовую OnePassword. І загалом раджу вам використовувати саме менеджер паролів, щоб не запам'ятовувати, і вони були складними, а не тими, які ви можете легко запам'ятати. Тож тут я вкажу AWS, в username в мене буде ця email-адреса, яку ми згенерували тимчасово, точніше я. І далі пароль, я створюю новий пароль, use OK, і сюди я хочу ще додати домен AWS. Зберігаю. І з цим вже можна йти далі. Вводимо капчу. Обираємо Personal. Тут я вводжу своє ім'я. Навіть давайте так, тест. Тут я потім введу свій номер телефону і виріжу, щоб не світити його в YouTube. А тим часом ми заповнюємо наші дані будь-якою рандомною інформацією. Що ж, тут далі вводимо Continue, а я тим часом введу свій номер телефону. Тепер далі нам потрібно підв'язати нашу якусь карту. Я взагалі прихильник Монобанку, але як би я ненавидів Приватбанк, в ньому є можливість генерувати віртуальну інтернет-картку, і я раджу вам це зробити і назвати її саме там умовно картка під AWS. Це дуже зручно, по-перше, щоб контролювати підписки. Коли у вас одна карта під один сервіс, знову ж таки, її можна зберегти у OnePassword чи в інших менеджерах паролів, і тут можна зберігати кредит карт. Тож, згенеруйте цю картку, можна одразу в доларах, можете закинути туди $1 і вкажіть сюди дані цієї картки. І потім натисніть Verify and Continue. А я тим часом поки веду дані своєї картки. Далі нас просять підтвердити свою особистість, тому знову нам доведеться ввести номер телефону. І відповідно вводити свій номер телефону, чекаєте на SMS та вводите пароль, який вам прийде. Я бляха ту капчу тільки з 5-го разу ввів. Дуже люблю це. Так, ось мені прийшла смс-ка, мій пароль 1451, вводжу. І тут ми обираємо Free, бо для пет-проєкту, відповідно, ми не хочемо витрачати зайві кошти, а в ідеалі взагалі зробити це безкоштовно. І переходимо в нашу консоль.
Нас знову просять авторизуватися, тож вводимо ті дані, які ми вказали при реєстрації. Тут у нас є невеличке overview, потицькали. Далі нам пропонують їхні сервіси, їх доволі багато, але ми підемо саме з віртуальним сервером, тому обираємо EC2 Launch Virtual Machine. Далі можете назвати як хочете, я назву Ubuntu. І те, що я казав в Quick Start, нам пропонують обрати Amazon Linux. Тож зверніть увагу, що потрібно це змінити, і я обираю Ubuntu. В Ubuntu сервер ви можете обрати попередню 20-ту Ubuntu. Вона також безкоштовна, але я обираю 22-гу версію. І тут я хочу, щоб ви звернули увагу на ось це повідомлення FreeTire Eligible, який каже нам, що ми можемо обирати тільки сервери T2 Micro або T3 Micro, якщо нам це доступно по регіону. Якщо ви мінус таких серверів, що вони мають не так багато ресурсів, тобто ми тут бачимо 2 процесори, 1 ГБ ОЗУ, і ми можемо використати тільки 30 ГБ жорсткого диску. І надважливо, що це для аккаунту, а не для одного серверу. І запустити ми його можемо на 750 годин. Тобто, якщо в добі 24 години на 31 день максимально, це виходить там плюс-мінус 744 години. Що дає нам невеличкий запас в 6 годин в різниці. Але якщо ви одночасно на одному аккаунті запустите 2 сервери, то у вас почне знімати кошти за кожну годину використання серверу, а тариф вже буде залежати від того серверу, який ви оберете, з якими налаштуваннями, і ще й від регіону. Тож, якщо ви хочете бавитись за АВС, я рекомендую вам створювати тільки один аккаунт під один застосунок. Але це нам дозволить хоча б користуватися ним безкоштовно. Я ще запишу в майбутньому відос про те, як обирати сервери, де це робити вигідно, які там будуть нюанси налаштування. Але, звісно, в тих серверах вже буде достатньо ресурсів, щоб запускати безліч застосунків, власне, як я і роблю. Але АВС нам дозволяє зробити це зараз безкоштовно, тому ми рухаємося саме зараз з АВС. Окей, ми тут обрали Instance Type, за замовчуванням в нас T3 Micro. Тут більше нічого нам змінювати не потрібно. В KPair, тобто SSH ключі, в нас нема нічого, то ми створюємо новий. Я напишу AWS. Можна обрати тип ключу, можна обрати другий, бо він менший і, по ідеї, сам коннект повинен проходити швидше, але це насправді не так важливо. Тож створюємо пару. Нам пропонують зберегти цей ключ. Я кину в директорію свого юзера. Далі нам потрібно налаштувати firewall. І до нього ще ми повернемось. І, до речі, в плані я пропустив дещо. Після того, як ми налаштуємо застосунок, нам потрібно буде знову повернутися до, по-перше, Ubuntu та встановити на ній Nginx. Запустити дефолтний сервер. І створити проксі для Docker застосунку. Але в процесі, так як ми будемо створювати наш сервер на 3000 порту, як зазвичай, то перед цим ми ще підемо до AWS і у Firewall відкриємо наш порт. То ось чому планування важливе і варто детально все продумати. Добре, повертаємось. І тут нам пропонують створити нову security group або обрати дефолтну, бо більше в нас нема. Я пропоную під кожний сервер створювати окремий security group. Так буде легше менеджити і це правильніше. І тут нам пропонують дозволяти SSH трафік з будь-якого IP. Ми можемо обрати тільки з нашого поточного IP, бо не хочемо, щоб хтось конектився на наш сервак ще. Далі нам пропонують сконфігурувати storage, тобто місце на SSD диску. І так як ми вже зрозуміли, що для участі у FreeTire нам потрібно використовувати тільки один сервер, якщо він буде постійно запущений, то ви можете заюзати усі 30 ГБ безкоштовно.
Я, в принципі, не буду нічого міняти. 8 ГБ нам вистачить для того, щоб запустити один застосунок. Тож я тицькаю Launch Instance і повертаємось до нашого плану. Частково ми можемо навіть відмічати, що ми зробили. Ми створили аккаунт і запустили наш інстанс. Далі нам потрібно отримати SSH Key. Тицькаємо button Connect to Instance і обираємо таб SSH Client. Той ключ, який ми ще не завантажили, нам потрібно змінити пермішени на нього, бо якщо ми спробуємо законектитись ось таким чином, так, не сюди, ось сюди. Yes. І ось нам кажуть, що у нашого ключа AWS PAM bad permissions. Тому ми беремо цю команду chmod 400 та, в принципі, повністю її копіюємо, бо я не перейменовував наш ключ, тому вставляємо. І тепер ми знову пробуємо виконати Connect. І супер, бачимо, що ми приконектились на наш сервер. І, до речі, в Ubuntu доволі зручно, нам одразу показують, скільки місця ми використали з тих, які нам доступні. Тож, дивимось на наш план знову, ми отримали ключ і ми приконектились до серверу. В принципі, з цим ми закінчили. Далі в нас Ubuntu. Перед тим, як починати щось робити, пропоную виконати команду sudo apt update, щоб оновити всі залежності, пакети, щоб не було сюрпризів в майбутньому. І, в принципі, коли ви будете дивитись будь-яку документацію, вам будуть завжди казати, що потрібно перед початком виконання якихось скриптів виконати саме цю команду. І ще ми можемо виконати команду sudo apt upgrade, щоб встановити новіші версії певних пакетів. Воно все зробить за нас, тому просто чекаємо. Так, я до вас повернувся, бо вирізав частину цього процесу, бо це зайняло там декілька хвилин, і просто дивитися в монітор було б якось тупо. Ну, я це робив, і ви будете це робити, але для відосу це не потрібно. Тож, ми підготувалися, далі ми можемо встановлювати вже нові сервіси і почнемо з Git. Перед тим, як його встановлювати, перевіряємо, чи є він взагалі. І ось тут бачимо, що команда в нас виконалась. Якби гіту не було, ми прописали sudo apt install git. Окей. Цей пункт ми відмічаємо. Далі нам потрібно згенерувати SSH ключі. Тому ми робимо SSH keygen команду. Нам пропонують шлях, куди зберігти. І ввести пароль для цього ключу. Я зазвичай залишаю порожнім. Окей, далі нам потрібно цей ключ додати до GitHub. Тому ми йдемо у наш аккаунт GitHub і авторизуємось. Я знову ж скористуюся менеджером паролю. І тепер ми йдемо в налаштування нашого аккаунту Settings. Тут до SSH ключів. Як ви бачите, я вже додавав певні ключі. Створюємо новий. Тут я вкажу AWS Ubuntu Video, щоб не забути потім видалити його. І тут ми в консолі нашого серверу в терміналі прописуємо cat, вказуємо шлях на нашу директорію і на публічний ключ. І просто з терміналу копіюємо output. Зберігаємо. Так, це ми підготували. І певно клонування репозиторію я перенесу на трохи пізніше. Десь приблизно ось сюди. Потім подивимось, як воно піде. Окей, ключі ми згенерували. Далі нам потрібно перевірити, чи є в нас Python. І він повинен бути. Вводимо Python 3. -v, щоб подивитись версію. І так, бачимо, що в нас встановлене 3.10, тому відмічаємо, що окей, в нас все є. Далі нам потрібен Ansible, тому ми прописуємо sudo apt install Ansible. Так, це відмічаємо. Помилок в нас жодних не було. І останнє ми встановлюємо Docker.
Перевіряємо, чи працює команда докеру. І ні, вона не працює. Можливо, щось неправильно встановилось. Можемо перевірити через sudo. І все одно такої команди нема. Тому що ми робимо? Ми переходимо до браузеру і прописуємо Docker Engine install. Обираємо Ubuntu. І тут нам підказують, що нам потрібно зробити. Тому крок за кроком ми будемо копіпастити команди. Зверніть увагу, що деякі команди прописуються не через apt-update або install, а через apt-get. Великої різниці насправді немає. Єдине, що у apt може бути більш такий user-friendly інтерфейс, якщо можна його так назвати, але знову ж таки не запарюйтесь щодо цього. Що ж, давайте тепер перевіримо, чи працює команда Docker. І так, вона працює, але якщо ми виконуємо якусь команду, наприклад, docker ps, щоб подивитися запущені контейнери, ми отримуємо помилку permission denied. Тому у документації нижче ми обираємо ще сторінку Post-Installation Steps і перший пункт, як запускати Docker для non-root user. І тут нам підказують, що потрібно створити групу Docker. І вона в нас вже створена. І тут ми наступну команду вводимо, що для групи Docker ми виконуємо append, група Docker і нашого юзера. Так, я випадково скопіював разом символом Docker. Господи, Docker $. Що ж, ми все зробили, більше тут нічого не потрібно, але для цього нам потрібно перезайти в термінал, бо якщо ми зараз виконуємо команду docker ps, все одно будемо отримувати ту саму помилку, тому ми робимо exit і знову конектимось на сервак. Перевіряємо знову. І супер, тепер команда спрацьовує нормально. Тож, тут в Ubuntu ми можемо відмітити, що ми все встановили. І, до речі, зверніть увагу, що ми підготували сервер до нормального використання, і ми використали всього 40% від 8 ГБ. Тобто десь 4,5 ГБ в нас ще залишається під наш застосунок. Ну а це насправді доволі багато. Що ж, далі ми будемо займатися нашим застосунком. Що ж, я створю ще один таб в терміналі. Перейду до директорії, де я зберігаю свої проєкти. І створю нову директорію, хай буде AWS. Переходжу в неї і виконую команду npm init. Package name хай буде AWS. Версія перша. В описі буде Node.js up on AWS ES2 Ubuntu сервер. Entry point хай буде index.js. Тест common порожня. Git репозиторій. Давайте його тоді одразу і створимо. Повертаємось до GitHub. І тут створюємо репозиторій, наприклад, Node.js. І в description вкажемо те саме. Репозиторій ми можемо залишати публічним, бо всю приватну інформацію ми сховаємо за допомогою секретів. Тож створюємо і копіюємо саме URL-адресу, а не SSH. Тож вставляємо сюди. Keywords у нас будуть AWS, ES2, Ubuntu, Linux, CI, CD, Node, Express, Docker, Ansible. Та й вистачить, напевно. Автора я вкажу себе. Ліцензію можемо вказати MIT, щоб люди могли використовувати ваш репозиторій будь-як. Якщо ви цього не хочете, то почитайте різницю в ліцензіях і яку саме потрібно вам використовувати. Але насправді не запарюйтесь над цим, якщо ви робите якісь пет-проекти. Окей, yes. І далі нам знадобиться Express.js. Тож ми переходимо до npm registry і шукаємо Express. Насправді він так і називається, це було доволі легко. І ось команда, яку нам потрібно ввести.
І ще нам знадобиться NodeMon для розробки локально. І ось тут нам також підказують, яку команду нам потрібно виконати, але так як ми будемо використовувати його тільки для локальної розробки, тобто для девелопменту, а не продакшену, я раджу вам використовувати флаг save dev NodeMon. І різниця буде полягати в тому, куди додаються ці залежності. Як ви бачите, Express ми через install додали в dependencies, а NodeMon в dev dependencies. І коли ми будемо запускати команду npm install вже з готового репозиторію, наприклад, у докері, він буде підтягувати тільки ті залежності, які будуть для продакшену. І пропоную наш репозиторій відкрити в PHP Storm, щоб було зручно редагувати файли. Так, я зазвичай у відосах використовую Vim, але зараз той випадок, коли зручніше буде використати саме PHP Storm для швидкої навігації, зручності, копіпасти та ще однієї фічі, яку має PHP Storm, яку ви зараз побачите. Якщо ви ще не маєте JetBrains продуктів, наприклад, PHP Storm, WebStorm, і можливо вони задорогі для вас, то ви можете приєднатися до мого телеграм-каналу, де я доволі часто розіграю JetBrains ліцензії за донат на ЗСУ. І доволі великі шанси перемогти. Тож відкриваємо наш проєкт, де ми його поклали у терміналі, у нашому PHP Storm. І те, що я вам хотів показати одразу, це можливість приєднуватися до Remote Host, що нам також знадобиться, щоб редагувати та дивитися на файли на сервері, що може бути трохи зручніше за термінал. У меню барі зверху відкрити таб Tools, і ви побачите Deployment, Browse Remote Host. Зараз у нас не створено жодних хостів, тому тицькаємо тут 3 крапки і можемо вказати AWS Ubuntu. І ще нам потрібно вказати SSH Configuration. Створюємо новий. І хост ми можемо подивитися в нашому інстансі, там, де ми переходили до Connect Instance і SSH клієнт. Тож, ми копіюємо ось цей рядок цілком, вставляємо в хост. Єдине, що прибираємо самого юзера Ubuntu, переносимо його сюди і прибираємо собачку. Порт за замовчуванням у нас 22, то ми його не змінюємо. Authentication Type ми змінюємо на KPair. Вказуємо шлях до нашого файлу AWS-PEM і тестуємо connection. Бачимо, що ми successfully connected. Apply, OK. І в принципі тут можна поставити чекбокс Use sudo to run as FTP server. Якщо можливо ми будемо перезаписувати якісь системні файли, щоб в нас було і пермішени, то зробити. Натискаємо ОК. І бачимо, що ми приконектились до нашого серверу. Саме зараз, можливо, нам це не потрібно буде, але загалом дуже зручно щось відкривати, щось конфігурувати, тож будете знати про таку можливість. Якщо ви сховали цю панель, вона десь повинна з'явитися зліва чи справа. У мене це справа Remote Host. Відкриваєте і можете її побачити. Добре, тепер нам потрібно створити index.js файл, з якого буде починатися наш сервер. Але для гарної організації файлів я пропоную створити окрему директорію, назвати її, наприклад, app, і вже в ній створити index.js файл. Далі ми повертаємось до npm registry, і тут нам показують приклад, як запустити сервер. Тож ми просто копіпастимо це і зберігаємо. Єдине, що в якості порту можна ще задавати зміну оточення, і тому я занесу результат у зміну порт і буду дивитися. Якщо змінних оточення є, така зміна, тоді будемо використовувати її. Але єдине, що я зміню, певно, на app порт, щоб було зрозуміло, до чого цей порт відноситься. А якщо він буде не заданий, то за замовчуванням ми будемо запускати на 3000 порті. Тож переносимо цю зміну сюди, а в callback ми пропишемо ще, що в нас сервер запущений, і його можна відкрити ось тут. Тепер відкриємо ще package.json. Тут ми бачимо скрипт, створений тест, але наразі він нам не потрібен. І ми робимо start і прописуємо команду node app index.js. Тобто шлях на наш index.js, щоб нода відпрацювала по цьому файлу. І створимо ще команду dev
І буде те саме, тільки ми застосуємо нашу тулзу NodeMon. Давайте спробуємо запустити. Відкриваємо. І бачимо, що наш Hello World виводиться. Супер. Давайте подивимося, що по плану нам потрібно було зробити. Ми запустили Express.js на 3000 порту, додали скрипти, додали NodeMon. Тепер нам потрібно сфокусуватися саме на CI/CD. Ми будемо використовувати GitHub Action, де ми побудуємо власне workflow. Ймовірно, це буде потребувати якоїсь приватної інформації, наприклад, шлях на сервер, тобто його домен чи IP, і ми використаємо секрети. А для CD ми використаємо Ansible Playbook і зробимо декілька тасків. До речі, ці таски будуть, по-перше, git pull, щоб стягнути оновлення після пушу. А далі ми перезапустимо контейнер, чи просто запустимо його, якщо його не існує ще. І почнемо ми з докер-файлу, щоб в нас була можливість запустити наш застосунок саме за допомогою докеру. І повертаючись до нашої структури, я пропоную створити окрему директорію Docker, куди ми перенесемо наш докер-файл. Так, ось ці команди нам не потрібні. Ми будемо починати з ноди. І давайте загуглимо docker node. І тут подивитися на теги, які нам доступні. І тут ми бачимо, наприклад, просто 18 Alpine, LTS, типу Latest Table, або в 20 ми можемо вказати чи просто 20, чи Latest. І в даному випадку ми можемо вказати собі саме Latest. Далі нам потрібно створити директорію, з якої все почнеться. І створимо, наприклад, AWS App. І далі вкажемо workdir AWS App. Точніше, workdir, в нас повинна бути саме наша директорія нашого застосунку, ось оця. А директорію app ми створювали просто, щоб клонувати в неї певні файли, тобто, наприклад, index.js. І ми копіюємо package.json до AWS і копіюємо директорію app до AWS App. Далі нам потрібно запустити команду npm install, або просто npm-i. Але про те, що я казав, що в нас є два репозиторії залежності, це dependencies, те, що для продакшену, і dev dependencies, які для продакшену нам не потрібні. Тому, щоб dev dependencies у нас не встановлювались, ми вказуємо omit dev. І так як ми будемо запускати наш застосунок на 3000 порті, ми повинні прописати expose 3000 порт, щоб просто задекларувати цей момент. Можемо навіть дописати тут TCP, бо UDP ми не будемо очікувати. І далі ми використовуємо директиву smd command npm start. Можна навіть ось так правильніше буде вказати npm run start. Тобто ми запускаємо команду start з нашого package.json. Різниця в тому, чому ми тут використовуємо run для докер файлу, а тут smd, тобто command, в тому, що run запускається на стадії білду іміджу, а smd це типу executable команда, коли контейнер вже стартує. Тому ось ці інструкції ми білдимо імідж, а в кінці ми запускаємо певну команду, коли контейнер вже стартанув. Так, повертаємось до нашого плану, і докер-файл ми також створили. А на черзі в нас GitHub Workflow. І давайте пошукаємо в інтернеті приклади. І ось ми бачимо приклад, коли на умовному Ubuntu сервері, який запускає вже екшени, встановлюється нода певної версії, і на ній запускаються команди. Але так як в нас сервер вже є, нам потрібно до нього звернутися. І щоб ми запускали команди саме вже на нашому сервері, саме для цього нам і потрібен Ansible Playbook. Тому ми гуглимо GitHub Actions, Ansible Playbook.
І ось тут знаходимо репозиторій David 6, якщо на Ansible Playbook. І тут ми маємо приклад, як з цим працювати. Тож ми можемо почати з цього. Єдине, що куди це писати. Давайте перейдемо до Quick Start. І ось нам підказують, що в нашому проєкті потрібно створити директорію GitHub Workflows і в ній створити якийсь файл YAML, де ми будемо щось прописувати. Тому давайте, в принципі, це і зробимо. Ми створюємо файл, вказуємо директорію і назвемо його, наприклад, main YAML. Окей, створили. Копіюємо все це. І давайте по черзі розбиратися. Run name – це опційна штука, нам не потрібно. Далі в нас ці екшени будуть виконуватися на будь-який пуш, але якщо ви плануєте собі якусь dev бренчу чи future бренчу, краще буде вказати конкретну гілку, з якою буде тригеритися цей пуш. І в даному випадку цей екшен буде запускатися тільки коли ми пушимо в main. Добре, в неї ми вкажемо deploy node.js to AWS ES2 Ubuntu Server. Далі цю команду ми можемо просто перейменувати на build. Runs-on Ubuntu Latest ми залишаємо. А це все ми прибираємо і повертаємось в документацію нашого плейбуку. І тут ми бачимо, що ми будемо запускати цей екшен, який буде звертатися до певних файлів в нашому репозиторії. Але це не буде працювати, бо ми запускаємо цю білд-команду, типу не з нашого локального комп'ютера, де ці файли є, а з умовної Ubuntu, яка білдиться саме в процесі виконання екшена. Тому обов'язковий крок перед цим. Нам потрібно чекаутнути усі файли, щоб вони потрапили на той сервер. Тож ми гуглимо GitHub Actions Checkout. І нічого складного нам тут не потрібно робити. Ми просто створюємо новий крок перед цим. Вказуємо 4-ту версію і name checkout. Можна насправді name навіть не вказувати. І ось далі ми тоді вже будемо вставляти ось це. Playbook нам підказує, що повинен бути deploy YAML, але ми будемо створювати цей файл в окремій директорії, тому я тут пропишу Ansible main YAML. В документації ви можете побачити приклад директорії. Тобто тут можна було вказати Ansible, але навіщо, якщо можна просто шлях вказати, щоб менше інструкцій писати. Далі тут пишуть, що optional, але насправді ми будемо конектитись до серверу, який потребує з'єднання по SSH. То ми, звісно, копіюємо цей ключ. І тепер поговоримо саме про секрети. В момент з'єднання цей ключ повинен бути приватним. Щоб накласти ключ в репозиторій, ми можемо контент цього ключу додати до секретів, які приховають саме контент цього файлу. Тому копіюємо назву цього секрету, повертаємось до нашого GitHub репозиторію, який ми створили, йдемо в налаштування репозиторію і тут знаходимо в Security Secrets and Variables. Обираємо Actions і натискаємо New Repository Secret. Вставляємо назву. А ось контент ми беремо з того файлу, де ми його поклали. А поклали ми його за шляхом AWS PEM, який знаходиться у директорії нашого юзера. То ми прописуємо cat AWS PEM і копіюємо контент цього ключу. До речі, якщо у вас є команда pbcopy, можете прописати ось таким чином, і це автоматично скопіює ось цей контент. І вставляємо сюди. Добре, цей секрет створили, рухаємося далі. А далі нам потрібно створити файл inventory. Тож, копіюємо ось цю директиву. І тут, за прикладом, прописуємо all і домен нашого серверу. Домен ми беремо з нашого SSH коннекту. Але якщо ви хочете приховати його також, то ми створюємо додатковий секрет і під нього також. Прописуємо, наприклад, AWS, вставляємо
домен і зберігаємо. І тут в інвентарі ми беремо, дублюємо цю директиву і прописуємо AWS. Назви змінних ви можете називати, як вам заманеться. І тут ще можемо прописати адрес localhost. Далі ми можемо ще прописати options і вказати ось, як нам підказують extra words, або просто скорочено E. І далі ми можемо, наприклад, вказати node env production. І пам'ятаємо, що ми в index.js вказували звертання до process env app port, тож можемо скопіювати і вказати тут app port дорівнює 3000. Якщо в перспективі ви хочете його змінювати, але це не така прям приватна інформація, ми можемо повернутися до нашого репозиторію і замість secrets створити просто variables. Ця інформація буде відкрита в логах, і значення буде легко змінювати. Тут додаємо зміну, бо, як бачите, якщо я буду редагувати, в мене це значення зберігається. Але якщо ми повернемось до секретів, я натисну редагувати, я тут не бачу попереднього контенту, і це відповідно незручно. Так, це добре для секюрності, але саме з таким як Application Port я зазвичай використовую саме variable. Але тоді, замість того, щоб використовувати директиву secrets, ми можемо вказати просто vars. Так, давайте поки так залишимо, але потім нам доведеться ще додати декілька змінних, і ви зрозумієте чому. Тож далі, так як ми в Playbook вказали файл Ansible main YAML, тож давайте його також створимо. І якщо ми не знаємо, з чого почати, давайте також загуглимо інструкції. І, в принципі, можемо взяти ось це. Вставляємо. Host у нас буде all. Remote user. В нас Ubuntu, як ми пам'ятаємо, можемо це перевірити в терміналі нашого серверу. По-перше, ми тут бачимо Ubuntu. По-друге, ми можемо написати who am I. І тут також бачимо Ubuntu. Якщо ви обрали на Ubuntu Amazon Linux сервер, то у вас юзер буде, здається, EC2 user. То завжди можете перевірити це командою who am I, щоб не було потім проблем. І далі ми можемо прямо тут прописувати таски, а можемо створити окремі ролі, і так буде правильніше. Тож давайте тут пошукаємо, що таке roles. Можна спробувати просто пошуком, але так ми нічого не бачимо. І давайте тоді окремо загуглимо Ansible Playbook roles. І ось тут нам показують структуру директорій, що нам потрібно в нашій директорії Ansible, де ми створили main YAML, створити ще директорію roles. Потім окрему роль ми можемо розбивати по окремих директоріях і в ній створювати директорію tasks. Тож давайте так і зробимо, і тут погортаємо приклади, можливо знайдемо. І тут ми бачимо, що в нас є приклад, як писати конкретну роль з конкретним шляхом. Але це можна робити і ось таким чином. І Ansible сам справиться з тим, щоб знайти потрібний таск, потрібну роль. Ось тому ми сюди прописуємо roles. І як ми планували, ми прописуємо тут git pull, ось тут, і docker restart. Повертаємось до структури директорії. І насправді можна не створювати саму директорію roles. Ми можемо просто створити git pull, tasks, main, YAML. І те саме ми зробимо для docker restart. Але почнемо ми, власне, з git pull. То повертаємось до документації. І шукаємо git module. І ось ми бачимо Ansible built-in git module. Відкриваємо його. Тут в нас показують параметри, які ми можемо використовувати, і гортаємо нижче до прикладів. І тут я хочу знайти приклад, як пулити тільки конкретну бренчу. І ось тут ми бачимо приклад single branch yes, version
master. Але так як в нас бранча main, то ми її замінимо. Тож копіюємо ось це. Прописуємо name pull app changes. Тут ми можемо залишати Ansible built-in git або просто прописувати git. Version ми замінюємо на main. А ось з репозиторієм, щоб його сюди не хардкодити, я пропоную взяти його динамічно, саме з GitHub екшену, який в змозі повернути нам зміну поточного репозиторія, тобто шляху до нього. І ось тут в ExtraWords ми прописуємо GitHub repo. І, здається, воно прописується GitHub репозиторій. Якщо ви не впевнені, як саме отримати поточний репозиторій в екшені, ви можете знову ж таки звернутися до Google, можете до ChatGPT, а можете використати PyStorm, якщо у вас версія Early Access Program EAP, і написати запит, наприклад, GitHub Action Workflow get current repo as a variable. І ось тут він нам допомагає і якраз надсилає те, що нам потрібно. Тож можете взяти звідси і вставити сюди. Але, звісно, цю інформацію потрібно завжди перепровіряти, то можете окремо ще й загуглити, щоб переконатися, що ви все правильно тут написали. Окей, в нас є зміна GitHub repo, і ми повертаємось до тасків. І ось тут в репо ми замінюємо, відкриваємо подвійні лапки, відкриваємо дві фігурні дужки і вставляємо GitHub repo. Зверніть увагу на синтаксис. На відміну від GitHub екшенів ми не використовуємо $, і він нам дозволяє не використовувати подвійні лапки. В Ansible ми повинні це робити, бо ви отримуєте помилки. Тож будьте уважні. Далі нам потрібно ще вказати шлях на наш застосунок, і нам це потрібно буде робити для таску не тільки git pull, а ще й для docker restart. Тому пропоную використати окрему зміну для цього. І в нас є два шляхи, як це зробити. Ми можемо піти до основного main YAML, який знаходиться у директорії Ansible, і тут створити ще директиву vars, і, наприклад, dir як директорію. І тут ми пропишемо home, Ubuntu, apps, хай буде node.avs. Також ми це можемо зробити ще у main YAML файлі для GitHub і прописати, наприклад, app path і зробити те саме. Тоді тут ми це можемо змінити в Ansible на ось такий синтаксис. І в такому разі ми тут можемо замінити це на words. До речі, тоді не помітив, ми повинні були написати тут не sh private key, а apport, тобто ту зміну, яку ми створили у variables, яка називається apport. Мій завтик, сподіваюсь, ви це побачили та виправили в себе. І тут app path ми також можемо винести і прописати ось тут. Тобто ось таке динамічне передавання певних параметрів. І знову ж таки, якщо вам не страшно, що хтось дізнається, по якому шляху у вас білдиться застосунок на вашому локальному сервері, можете використовувати vars. Якщо вам важливо цю інформацію приховати, ви можете використовувати секрети. Тож, окей, відкриваємо git pull, і тут destination ми використовуємо dir. Можна використовувати напряму app-path, тобто це прям не дуже важливо. Тобто можемо це поки що прибрати і ось тут замінити на app-path. До речі, в модулі git для Ansible Playbook є така директива update. І вона має за замовчуванням true. І це саме те, що нам потрібно, щоб мати саме оновлення репозиторію, а не просто перезапускати білд без нічого. Тож можна її наявно тут не прописувати, але знайте, що вона спрацює. І ще один момент, ось ця зміна GitHub repo, яка повертається нам з GitHub репозиторії, вона повертає нам тільки ім'я і назву нашого репозиторію. Вона нам буде повертати тільки ось цю частину
частину. В нашому випадку username Сергій Черненко і назву репозиторію Node.js. Але як бачите, сам шлях на цей репозиторій, він складається ще з git, собака, git.com і .git у кінці. Тому нам потрібно ось це дописати. Можемо це знову ж таки зробити тут, а можемо прописати напряму ось тут. Ось, тепер це буде правильно. Що ж, з Git-pull таском ми розібрались, а тепер ми будемо переходити до конфігурації Docker таску. І в нас задача створити імідж з нашого Docker файлу, щоб не довелося пушити його в Docker Hub як окремий імідж, бо безкоштовна версія дозволяє створити тільки публічний репозиторій в докері, та й потребує додаткових маніпуляцій, тому я полюбляю створювати іміджі саме з локального контексту, коли створюю якийсь Docker файл. Тож повертаємось до документації, можемо здублювати, і в пошуку ми пишемо Docker Image Module. І відкриваємо першу лінку Community General Docker Image Module. Щось інформації тут якось не так багато, певно, потрібно натиснути на ось цю лінку. Так, це вже на щось схоже, гортаємо донизу. І шукаємо приклади, де білдиться з поточного контексту. Тут прям ідеального такого прикладу нема, бо тут є, наприклад, source build і пас на Docker файл. Але тут є якісь додаткові маніпуляції ще. Але давайте хоча б з цього і почнемо. Тут пропишемо build Docker Image. Тут знову ж таки оці приставки Community Docker ми можемо прибирати, без них також працює. Але можете залишати. Тут в source build за замовчуванням, здається, інше value стоїть. Так, тут, здається, навіть дефолтного value нема. Тут у нас є варіанти build, load, pull, local. І ми обираємо build. Тут змінюємо на Docker файл сам build. Він, здається, вище тут був. Ось у нас команда build, ось Docker файл. І тут нам підказують, що у нас, по-перше, повинен бути параметр source build і state present. Давайте подивимось, що в нас state за дефолтний параметр. І як бачимо, present в нас за замовчуванням, то можемо, в принципі, його навіть не вказувати. Тож, в нас буде Docker файл знаходитись в нашій директорії Docker. Ось тут. І сам файл Docker файл. Але так як ми пулимо в destination на сервері, там де home, Ubuntu user, директорія Apps Applications, і назва нашого аплікейшену буде Node.js. Тож, відповідно, цей шлях нам потрібно вказати тут також. Name ми можемо перенести і вказати, наприклад, AWS чи просто App Image. Хай буде. А ось це прибрати нам не потрібно. Єдине, що для іміджу нам потрібно ще вказати, це директива, яка називається force source. І ось ми бачимо, що за замовчуванням у неї стоїть значення false. І тут нам пишуть, що коли ми юзаємо state present, який в нас за замовчуванням, то при значенні false воно не буде нічого робити, якщо такий імідж в нас вже існує. А нам бажано перебілдити його кожного разу, тому ми вкажемо force source true. Ось. Тепер ми створили імідж, і нам потрібно ще створити контейнер. Знову гуглимо. І, по ідеї, перше посилання повинно нам відкрити те, що нам потрібно. Бачимо, як багато всього тут є. Що ж, давайте це докупи трохи збирати. Так, ну, по-перше, це нейми. Давайте ось так. Name я вже вказав. Так, Docker контейнер можемо так залишити. Name просто хай буде app. Чи хіба давайте якось називати це логічніше, якщо ви будете декілька застосунків запускати. Тут буде просто Node.js. І імідж у нас буде ось цей, який ми створили. Повертаємось до документації. Тут ми бачимо дві директиви Recreate
та Restart. Давайте подивимось їхні дефолтні значення. Можливо, їх не потрібно прописувати. Бачимо, що Restart за замовчуванням у нас false, тому тут обов'язково нам потрібно вказати true. Та ймовірно, Recreate також буде false за замовчуванням. Давайте подивимось. Так, ми бачимо, що Recreate також false, то ми його тут пропишемо. Тобто, якщо цей контейнер вже існує з нашим застосунком, але ми пошнули до репозиторія якісь зміни, відповідно, ми хочемо, щоб контейнер і перезапустився, і перебілдився. Тож для цього ми це і робимо. І не забуваємо про те, що в Docker-файлі ми прописали expose 3000 TCP, але ця директива не відкриває порт, вона лише вказує, що потенційно такий порт повинен бути відкритий, щоб наш застосунок працював. Тобто ми вказуємо як інструкцію, рекомендацію, але фактично не відкриваємо цей порт. Тому ось тут ми вказуємо ports, і ось нам навіть тут підказують, що ми можемо використати. Порт всередині контейнеру це буде 3000, а в нашій системі, тобто на нашому сервері, і в даному випадку це Amazon Ubuntu, це буде той порт, який ми вкажемо. Але так як ми написали такі інструкції, що в нас застосунок буде також з цією зміною запускатися, то ми з двох боків можемо відкривати ці порти. Але тут, певно, залиште собі комент, щоб розуміти, що де є. Навіть давайте ось так. Не впевнений, що Syntaxis це підтримує, але спробуємо так коменти написати. Що фактично у нас це буде відкритий 3000, але перший це буде InSystem сервер, а другий буде відкритий всередині контейнеру. Тобто, якщо ми всередині контейнеру запускаємо на 3000 порті, то всередину нашої системи ми можемо пушнути, наприклад, 80-й порт, і взагалі жодних маніпуляцій нам після цього не потрібно буде робити. Але зазвичай сервери конфігурують так, щоб був Apache Nginx, який займає цей 80 та 443 порт, і тому відкрити на 80-му порті на сервері в нас не вийде. Тому ми будемо це робити по-іншому, по-правильному, і відкриваємо один той самий порт з двох боків. До речі, ports можна було подивитися ось тут за прикладами інструкції. І тут нам знову ж таки підказує, що контейнер порт це праворуч значення, а хост порт це зліва. І ще тут є приклад, як передавати env зміні. Давайте скопіюємо. І в нас була зміна, яка називається node env, і ми могли тут захардкодити production, але так як ми це зробили ось тут, ми можемо, в принципі, це значення вставити сюди тільки ось таким чином. Хоча фактично в цьому сенсу нема, щоб прям окрему зміну вставляти ось тут. Тому можемо звідси прибрати, а там залишити hardcode value. Знову ж таки, все залежить від вашого планування, від вашого флоу. Наприклад, ви використовуєте оточення не тільки продакшн, а ще там стейджинг, QA чи щось на кшталт цього. Тому в такому разі ви можете передавати це динамічно і ось тут повернути. І навіть, щоб прям зовсім правильно було, перенести це до GitHub репозиторію. Що ж, виглядає ніби так, що в нас усе готове. Але, звісно, коли ми запушимо, ми будемо мати якісь помилки, бо з першого разу зазвичай це все не заводиться. Як ви бачите, ми написали багато всього і, ймовірно, могли припуститися десь помилок. Але процес білду виведе усі логи, де ми помилилися, і підкаже нам, що потрібно виправити, що не так. Тож, по нашому плану для застосунку ми, в принципі, все зробили. Ми прописали GitHub Action Workflow, ми створили секрети, ми створили таски для Ansible Workflow, Git Pull і Docker Restart, в якому було два таски, типу збілдити image і збілдити контейнер.
Тож це відмічаємо. Добре, перед тим як ми будемо рухатись далі, давайте ще раз візуально це все продивимось, що за чим йшло, бо інформація, я розумію, що доволі багато, і варто її проговорити ще раз. Тож, не звертаємо поки що увагу на ці 3 директорії з крапкою, фокусуємось тільки на директорії app і package.json. З них все починалося. Тож, відкриваємо package.json. Ми тут за допомогою команди npm init згенерували, власне, цей файл. За допомогою команди npm install ми додали Express, з яким будемо працювати. І за допомогою команди npm install savedev ми ще вказали на daemon, який нам допомагає в локальній розробці. Далі, щоб не писати ось ці 2 команди вручну, для продакшену це node app index.js, який ми створили та й поклали в директорію app, та nodemon app index.js, ми створили у scripts окремі 2 команди, які ми запускаємо за допомогою npm run start та npm run dev. Start для продакшену, dev для девелопменту. В index.js ми взяли той пакет Express, який встановили, і запустили його як application. В env ми очікуємо зміну оточення app-port. Якщо її не існує, ми за замовчування вказуємо 3000. Запускаємо за допомогою директиви app-listen на цьому порті сервер та виводимо console.log, що сервер успішно запущений. І прописали один єдиний route, який при звертанні до цього серверу просто повертає стрінгу Hello World. Окей, саме частина розробки на цьому закінчується. Далі ми налаштовуємо екшени, Continuous Integration, тобто CI, і використовуємо для цього GitHub екшени. Називаємо цей екшен і далі вказуємо, що ми будемо тригерити білд на push і саме тільки в гілку main. Є різні варіанти, як це робити. Можна вказувати типу співпадіння по реліз, можна тільки по тегам, які створюються. Але щоб не ускладнювати зараз процес розробки, до того ж вона ще попереду, бо ми фактично ще нічого не зробили, просто маємо один роут, то потенційно ви будете розробляти далі, і значно легше буде мати саме ось такий тригер push в гілку main. Далі ми запускаємо джоби. У нас є job build, яку ми стартуємо на зовнішньому якомусь сервері Ubuntu. І цей сервер створює саме GitHub. Десь на своєму боці нам для цього нічого не потрібно робити. І ми маємо декілька кроків, що нам потрібно виконати на ось цьому зовнішньому сервері. І почнемо ми з чекауту. Тобто ті файли, які в нас ось тут є в директорії, нам потрібно зачекаутити на ось цьому зовнішньому сервері. Там шлях складається приблизно з home, runner, AWS, і тоді воно знайде ті файли. Якщо ми пропустимо степ чекауту, видалимо його, то потім будемо мати проблеми з тими файлами, які в нас є в репозиторії, вони ніби є, але на цьому Ubuntu сервері їх не буде. І тому, наприклад, цей файл Ansible main YAML не знайде. І, звісно, у вас деплой впаде через це. Тож, після чекауту ми застосували окремий екшен для Ansible Playbook з їхньою документацією. І цей екшен має певні параметри, наприклад, with. Тут ми вказуємо файл workflow main YAML. Далі ми повинні передати SSH key, щоб Ansible Playbook створив connection з цього екстерного серверу Ubuntu і законектився на наш AWS сервер вже. І для цього йому потрібна авторизація. І він використає наш SSH Private Key, який ми створили і перенесли до Secrets. І назвали його відповідно SSH Private Key. Далі це вже інструкція по коннекшену, тобто куди ми повинні законектитись, щоб щось робити. І інвентарі виглядає плюс-мінус стандартно, ви можете прочитати про це побільше, які директиви тут присутні, що можна ще тут писати, але я зазвичай використовую саме такий формат. І, до речі, зверніть увагу, що інвентарі можна було б запихати повністю в якийсь secrets. І в контент цього секрету додати не просто шлях на сервер, а ось повністю цю директиву. Точніше, як
ось тут було. Тільки тут змінити ще шлях на сервер, тобто домен чи айпішник. Але коли секрет має ще якийсь статичний текст, він все одно буде в логах відображатися і, відповідно, не приховає той домен. Тому це вже я з часом знайшов рішення та придумав, як це обійти, бо домени на початку світилися. І це можна, в принципі, знайти в публічних репозиторіях, які в мене були до того. Тож на своїх помилках ділюсь з вами, що правильнішим способом буде писати ось таким чином, а сам секрет домена підставляти вже всередину цього. Тоді все буде працювати, як очікується. І в опшени ми можемо передавати певні опшени, які можна знайти в документації. Тут можна додавати verbose, наприклад, щоб бачити більше логів в консолі, але якщо в нас не буде помилок, то це і не потрібно. І можемо використовувати extra words або просто e. І передавати ті змінні, які нам вже потрібні, у YAML-файли самого Ansible. Тож, з GitHub Workflows, сподіваюсь, все зрозуміло, це ми закриваємо. І переходимо до Ansible Workflow YAML-файлів. У нас є основний файл main.yaml, де ми передаємо хост, і remote user обов'язково вказуєте того юзера, за допомогою якого ви конектитесь по SSH до вашого серверу. І ми могли б таски писати прямо тут, один за одним, як ми робили зі степами в GitHub Workflow. Але правильніше буде розділяти це за окремими директоріями, ролями, і тому ми створили roles і почали з git pull. Ідея в чому? Ansible Playbook конектиться до вашого серверу, йде за ось цим шляхом, де знаходиться ваш застосунок, повинен знаходитись, і робить git-клон за вашою бренчою, яка називається main. Якщо у вас інша, ви робите іншу. Наприклад, ви там створили бренчу реліз, і тільки коли ви вже все підготували і змержили зміни до бренчі реліз, тоді буде робитися git-клон, git-pull, і зміни ваші потраплять до вашої директорії на вашому сервері. Якщо ні, то просто цей таск скіпнеться, відповідно, Docker також не буде нічого робити. Якщо ви робите щось за тегами, а не за single branch, то можете подивитися у документації, як це зробити, коли саме новий тег з'являється. Ось, коли ми спулили зміни, нам потрібно перезапустити Docker контейнер. Щоб Docker контейнер перебілдився вже з новими файлами, нам потрібно в image також перебілдити, щоб не було якихось приколів з тим, що Docker закешував файли і ви не побачили своїх змін. Тому для цього ми використали for source true і білдиться з поточного контексту на вашому сервері за шляхом і шукає директорію Docker з Docker файлом, яку ми ось поклали сюди. В цьому Docker файлі ми створюємо вже в самому контейнері саму директорію AWS, з якої, в принципі, і буде починатися це все. І в цю директорію ми копіюємо локальний package.json і саму директорію app, де у нас знаходиться index.js, ми також додаємо всі файли всередині туди. І запускаємо команду run npm install, і робимо це тільки для dependencies, які в нас є для продакшену, щоб не встановлювати зайві залежності dev dependencies. Ми декларуємо, що для правильної роботи цього застосунку потрібно відкрити порт 3000 по TCP, бо UDP ми не будемо використовувати. Але це фактично не відкриває порт, і про це потрібно пам'ятати. І далі, коли вже контейнер запустився, ми запускаємо команду smd npm run start, тобто яку прописали у package.json і яка виконує node app index.js. Я вже поговорив про контейнер, але фактично тут ми дивимося, що ми даємо назву цьому контейнеру, в image ми вказуємо назву Docker іміджу, який ми створили кастомно. Обов'язково рестартимо контейнер, обов'язково його перестворюємо. Навіть ось так буде правильніше змінити місцями, що спочатку ми перестворюємо, потім рестартимо. І в портах ми відкриваємо app-порт та зміна, яка прилітає нам за допомогою GitHub Workflows main.yaml, і береться вона зі змінних в налаштуваннях нашого репозиторію. Ось тут.
Ну і в даному випадку у нас порт тут 3000 співпадає з тим, що ми задекларували в expose, і те, що ми очікуємо всередині застосунку. І ми можемо в контейнер передавати змінні оточення env, і передаємо node.env, який вказали також тут у variables і значення production. Що ж, сподіваюся, це плюс-мінус для вас і логічно, і зрозуміло. Я впевнений, що вам знадобиться час це переварити, але ми ще не закінчили, тому рухаємось далі. Ми закінчили саме з написанням файлів, але потрібно це все запушити і перевірити, що все працює. Тож прописуємо git статус і бачимо, що в нас в нашій директорії ще гіту нема. Тож ми прописуємо git init. Повертаємось до нашого репозиторію і дивимося, що нам потрібно зробити далі. Ми ініціалізували, файли ми додамо, але поки що пропишемо просто remote на наш репозиторій в GitHub. Супер, ми це зробили, тепер дивимось git статус і бачимо, що в нас є певні зайві файли, наприклад, IDEA. Цю директорію створює саме PHP Storm. У нас тут є node.modules і package log.json нам, в принципі, не дуже то і потрібен. Тому нам необхідно ще створити файл gitignore. І зазвичай як роблять? Прописують фактично ті файли, які нам не потрібні. Наприклад, там IDEA, дивимось git status, вона тут зникла. Але тут є ще node.modules, наприклад, і ми також прописуємо node.modules. Але я не раджу цього робити зі свого досвіду, бо насправді ви можете так дуже багато файлів перераховувати. Наприклад, Mac створює ще такий файл, як DS Store, ще якісь приховані файли і ще багато-багато чого. Я хочу запропонувати вам змінити підхід до цього і йти від зворотнього. Ми спочатку блокуємо всі файли і дивимось git статус. І бачимо, що в нас змін жодних нема. І тоді вже перераховувати ті файли та директорії, які нам потрібні. І, наприклад, почнемо ми з package.json, дивимося статус. Нічого не з'явилося, бо нам потрібно, щоб написати зворотню умову, поставити знак оклику. І ось тепер ми бачимо, що в нас з'явився package.json. Добре, йдемо далі. Ми не хочемо, щоб в нас ігнорувався index.js файл. Дивимо статус, але він тут не з'являється. Чому? Тому що в нас сама директорія app знаходиться в ігнорі, і тому ви не можете написати зворотню умову одразу на файл, який в ній знаходиться, до того, як ви не витягнули саму директорію parent цього ігнору. І тому нам потрібно зробити ось так і вказати, що app в нас не повинен ігноритись також. Але якщо ви index.js не пропишете, тоді ви app не побачите, бо ви директорію app витягнули з ігнору, а сам файл index.js в ігнорі. І Git думає, що директорія порожня, а тому нема сенсу її пушити. Ось тому важливо таким чином прописувати, щоб і саму директорію, і файли всередині. Якщо у вас буде багато файлів, ви можете прописати ось таким чином. Добре, давайте далі. Далі в нас буде GitHub Workflows Main YAML. І знову ж та сама логіка. Спочатку ми витягаємо GitHub, потім Workflows і потім Main YAML. І тоді бачимо, воно з'являється. Якщо ми, наприклад, пропустимо тут Workflow, то директорії не буде. Я знаю, виглядає це не дуже зручно, бо фактично ми робимо більше записів наразі, ніж могли просто перерахувати, щоб заігнорити node.modules та package.log.json, наприклад. Але якби у вас був великий застосунок, ось такий підхід, він кращий. Це знову ж таки зі свого досвіду. Тому ви можете прислухатися до цього, можете робити як вам зручно. Але корисна звичка ось так прописувати gitignore, вона колись вам знадобиться реально в комерційному досвіді на проєктах. Що ж, далі ми прописуємо docker та docker файл. Далі Ansible, Main YAML. І ось тут, щоб не прописувати YAML файли, можна зробити ось таким чином.
І ось тоді Ansible потрапить, і, по ідеї, всі файли, які є всередині, повинні бути видні. Але тут ми бачимо, що я пропустив tasks директорію. Можемо спробувати записати ось таким чином. І цікаво, чи це спрацює. Так, спрацювало. І ми бачимо, що main YAML у нас також підсвічується і там, і там. Так, здається, ми нічого не забули. Ось такий файлик в нас вийшов. Так, інструкцій трохи більше за 2, але насправді і не так багато. Тож, давайте спробуємо запушити. Оці команди я беру, в принципі, звідси, але вони вже з голови йдуть, то ми додаємо всі файли спочатку, потім комітимо їх. Якщо у вас бранча за замовчуванням створюється мастер, ви можете тут її перейменувати в main. І потім ми пушимо в цю гілку main. А опція U нам дозволяє трекати зміни, щоб наступного разу ми не писали git push origin main, а просто git push, і воно автоматично буде знаходити, куди запушити. Ми запушили, і зараз повинна статися магія, чи не повинна, ми, можливо, отримаємо якісь помилки. І в нашому репозиторії ми, по-перше, оновлюємо його, бачимо, що файли запушились, і йдемо у tab Actions. Бачимо, що йде прогрес і очікуємо результат. Окей, ми маємо якусь помилку, відкриваємо, дивимося сюди в build і бачимо помилку run playbook. І тут є проблема з коннектом по SSH. Ми повертаємось до нашого серверу, до інстансів. Ось тут збоку їх можна відкрити. Відкриваємо Instances, обираємо наш інстанс єдиний. Відкриваємо tab Security. І так як ми створювали Security Groups, відкриваємо Launch Wizards, чи можна його знайти ось тут в меню Network Security, Security Groups. Тут є дефолт, який ми не використовували, а під наш сервер ми створили кастомну групу Launch Wizard 1. І тут у нас є Inbound Rules. Натискаємо Edit Inbound Rules. І як ми бачимо, ми source вказали з нашого IP, і відповідно ми то можемо конектитись, але коли Action створює Ubuntu Latest, тобто external якийсь сервер, в нього буде своя кастомна IP-адреса, і відповідно вона не має доступу до серверу. Тому ми вказуємо Anywhere. Зберігаємо. Тобто будь-хто може приконектитись наразі до нашого серверу за 22 портом. І в принципі можна тоді так і залишити буде, бо ви будете ще розробляти і відповідно кожного разу новий екшен буде створюватись. Повертаємось до нашого репозиторію і тут можемо навіть нічого не пушити, просто натиснути оцю кнопку Rerun File Jobs. Можемо в принципі одразу натиснути сюди, дивитися за процесом, прогресом. Добре, тепер в нас крашнулась команда gitpull, а саме через помилку, що пробуючи клонувати цей репозиторій, воно отримує запит додати RCA хости, тобто поточний ключ та connection до GitHub в known hosts. Можливо, є якась опція, яка то фіксить, але можемо зробити це вручну. Просто переходимо до нашого репозиторію, копіюємо шлях по SSH, їдемо до нашого серверу, дивимось, де ми є, створюємо, точніше дивимося, які тут файли створились. Бачимо, що вже є директорія apps, але більше нічого нема, то ми виконуємо команду git clone і вставляємо те, що склонували. І ось через це питання, бо ми вперше клонуємо цим SSH-ключем, який ще не доданий в known hosts, в нас виникає помилка, бо Ansible не відповів на це питання жодним чином. Тож ми тут прописуємо yes, в нас додався github.com в list of known hosts. І тепер наступного разу, коли ми будемо клонувати, умовно, чи робити git pull, вже такого питання не буде, бо ключі вже спрацювали, все ок, все додалося, сервер знаємо. І такої проблеми наступного разу не повинно бути. Тому ми повертаємось в Actions і знову запускаємо rerun. І о магія, в нас все завершилось вдало.
І йдемо на сервер перепровіряти, що дійсно все ок. Дивимось, директорія створилася, переходимо до неї. Дивимося, що файли є. Пишемо команду docker ps і бачимо, що в нас створився контейнер Node.js, має імідж Node.js image, і в нього відкритий порт до localhost 3000 і бере з контейнеру 3000 TCP. Тож, якщо ми пропишемо тут CURL, localhost 3000, ми бачимо тут стрінгу Hello World. Тобто в нас все працює. Залишилось спробувати відкрити це у браузері. Тож повертаємось до нашого інстансу. І нам потрібен публічний IPv4 DNS. Відкриваємо цю адресу, але щось вона довго завантажується. По-перше, там, здається, за замовчуванням відкривається HTTPS, а нам потрібен HTTP. Але навіть він не завантажується. Чому? Бо за замовчуванням ми, коли звертаємось до якогось публічного домену по HTTP, він шукає порт 80. Якщо це HTTPS, то він шукає порт 443. В нашому ж випадку в нас застосунок запущений на 3000 порті. І в нас повинен бути HTTP, бо ми не створювали жодні SSL-сертифікати, ми не підписували домен, і тому HTTPS наразі в нас працювати не буде. Тож, вводимо сюди, але домен все одно не відкривається. Чому? Тому що 3000 порт в нас заблокований фаєрволом. Ми переходимо до Security, або знову ж сюди до Security Groups. В Inbound Rules ми редагуємо їх і додаємо правило, що Custom TCP Port Range 3000 повинен бути доступний з будь-якого звертання. Тобто з будь-якого IP, який звертається до нашого домену. І ось тепер, як ми бачимо, у нас нарешті повертається Hello World. Але давати комусь посилання чи загалом працювати, коли в домені прописаний порт 3000, ну, якось трохи дивно. Тому наша ідея буде полягати в тому, щоб встановити Nginx і перенаправити за допомогою проксі з 80-го порту, з дефолтного сервера, на ось цей порт 3000. Бо якщо ми зараз це приберемо, у нас відповідно нічого не завантажується. Тож повертаємось на наш сервер і прописуємо sudo apt install nginx. До речі, знову ж таки, я це беру не з голови, а ми йдемо за планом. То тут ми вже відкрили 3000 порт, але потім і закриємо, бо він нам не потрібен буде. Це було, типу, як демо, як це робити. На Ubuntu ми вже склонували репозиторій, в нас застосунок працює. Наша задача зараз встановити Nginx. Сам Nginx ми встановили. І повертаємось до PHP-шторму і йдемо в Remote Host. У нас тут вже відкритий наш сервер, оновлюємо його і йдемо до директорії etc. Як її знайти? Ми можемо написати sudo nginx-t і нам показує, де знаходиться файл конфігурації. Тож ми йдемо до директорії etc, nginx і знаходимо файл nginx.conf. Тут ми бачимо директиву HTTP. І за замовчуванням по правилах Nginx, як він є з коробки, він буде частину конфігурації брати з цієї директорії conf.d, але зараз тут нічого немає. Але це більше для системних сервісів якихось, якщо вони потребують якогось коннекту по Nginx. І в нас є директорія sites enable. Але вона порожня. Ну, точніше, вона не порожня, вона має зараз symlink на sites available директорію, де знаходиться саме цей файл default.conf. І тут ми бачимо приклад, як нам налаштовувати для певних портів і писати якісь конфіги. Але так як etc env це системна директорія, мені не подобається щось в ній писати, тому я зазвичай що роблю? Я беру в основному конфігу Nginx, коментую цей рядок і прописую include home ubuntu. Тут ми створимо нову директорію Nginx, покладемо в неї директорію conf
і будемо витягати з неї всі файли, які мають розширення .conf. І якщо ви натиснете Command чи Ctrl-S у PHP Storm, це ніби збереже файл, але насправді на сервер він не потрапить. Тому ось тут натисніть Upload Current Remote File. Ось, і тепер ми маємо підтвердження, що він ідентичний до того, який є на сервері. Тепер ми що робимо? Ми повертаємось до нашої директорії, нашого юзера на сервері. І тут ми створюємо директорію Nginx. В ній ми створимо ще одну директорію conf. І в ній вже створимо файл. Хай буде default conf. Контент ми можемо частково взяти з ось цього прикладу. До речі, як ви бачите, в мене ці файли .conf асоціюються з Nginx. Що для цього потрібно? Ми в налаштуваннях нашого PHP Storm переходимо в плагіни і в Marketplace шукаємо Nginx. І знаходимо цей плагін Nginx Configuration. І він буде розрізняти тоді синтаксис Nginx файлів. А потім ми ще перейдемо в editor, File Types, і тут пошукаємо також Nginx, Configuration файл. І ось сюди ви можете додати зірочку .conf, і тоді всі файли, які мають розширення .conf, будуть у вас також асоціюватися з Nginx. Так, далі. Якщо ми ніколи не працювали з Nginx, нам потрібна якась конфігурація. Так, ми тут щось можемо ще піддивитися, але не прям так багато, як би нам хотілося. То звідси ми можемо забрати хіба що ще server name, найбуде. І, до речі, можна залишити ось такий типу underscore, а можемо вставити наш домен сюди. Тільки прибираємо HTTP і прибираємо slash та порт. Ось таким чином. Далі ми можемо знову ж таки піти гуглити, але в цьому випадку мені більше подобається звертатися до IE Assistant. І ми пишемо наш запит. Nginx config proxy for docker container up on 3000 port. Все, далі нам не дуже цікаво, ми просто забираємо цей локейшн. Єдине, що docker up ми замінюємо на localhost. І давайте перевіримо, чи це працює. Завантажуємо на сервер наші зміни. Вводимо знову команду sudo nginx-t, щоб потестувати, чи все правильно ми написали в нашій конфігурації, чи нема помилок. І бачимо, що syntax is OK. І нам потрібно виконати команду sudo service nginx restart. Окей, Nginx ми перезапустили. Йдемо до браузеру, оновлюємо сторінку. І знову ж таки сайт не завантажується, бо нам потрібно відредагувати наші роли. І ось тут Custom TCP ми можемо змінити на HTTP і зберігаємо. Тепер оновимо сторінку. І все, нарешті у нас працює наш сервер за кастомним доменом, який генерується автоматично і дається нам в користування безкоштовно. Ми маємо безкоштовний сервер, ми маємо безкоштовно домен, хоч він не дуже гарний. Ми маємо безкоштовно налаштований CI/CD за допомогою GitHub Actions на безкоштовному аккаунті GitHub. Тож, якщо в минулому відео я показував, як збілдити статичні файли за допомогою GitHub Actions та GitHub Pages, бо GitHub Pages не підтримують можливість взагалі білдити якось застосунки так, щоб вони запускались прямо на сервера GitHub, то для цього ми використали AWS, щоб отримати віртуальну машину, тобто зовнішній сервер, який ми можемо конфігурувати, як нам заманеться, вибирати будь-які тулзи, які нам подобаються. А мені саме подобаються GitHub Actions та Ansible Playbook з білдом за допомогою докер-контейнеру, а не просто запуск ноди на самому сервері. І давайте звіримось з нашим планом, щоб ми нічого не забули. Так, Nginx ми встановили, запустили на 80-му порті і зробили проксі на Docker Application. І, в принципі, все, ми справилися зі своїм планом. А тепер процес девелопменту буде виглядати дуже-дуже легко. Ми ось це все закриваємо, відкриваємо наші локальні файли,
а саме index.js. І можемо змінити наш Hello World на будь-що. І я, наприклад, напишу subscribe to my channel. І запушу ці зміни. Я навмисно не відкриваю репозиторій, не переходжу до Actions, бо, по ідеї, нам це більше і не потрібно. Ми просто трохи почекаємо, секунд 20-30, оновлюємо сторінку. Ще, певно, не оновилось, почекаємо ще. І бачимо, що тепер все автоматично оновилось, ми нічого більше не робили, просто пушнули наші зміни і все працює. Саме такою повинна бути розробка. Легкою, зручною, але щоб так зробити, як ви бачите, це потребує певних знання в конфігураціях серверу, знання терміналу, команд, знання якихось tools, знову ж таки для CI/CD. Я показував саме GitHub Actions, є також GitLab Actions. Замість Ansible ви можете використовувати будь-які інші тулзи, які вам зручні, які ви знаєте. Це був лише приклад саме мого досвіду, саме моїх інструментів, які я використовую. Тому ось так. До речі, такий невеличкий troubleshoot topic. Є нюанс, що Ansible працює саме з Python, і тому ми перевіряли, чи встановлений в нас Python. І тому, якщо ми подивимось шлях на Python на нашому сервері, він веде на user bin Python 3. І це дефолтний шлях для Ansible також, тобто де він буде шукати цей Python. Але в мене була ситуація, коли в мене шлях на Python був user local bin, і відповідно в мене білд падав, бо Ansible не міг знайти Python інтерпретер. Тому, щоб його вказати, нам потрібно перейти до main YAML. Як пам'ятаєте, ми тут вже створювали vars, і тут прописуємо Ansible, Python Interpreter, і ось тут ми маємо дефолтний user bin Python 3. Можете його, в принципі, вказувати завжди, навіть якщо він дефолтний, щоб було наявніше, і потім, якщо ви будете шукати якісь помилки, може зміниться конфігурація серверу, може ви мігруєте на інший сервер, щоб ви завжди перед очима мали ось цю зміну з тим значенням, щоб, якщо що, ви змогли згадати про це і піти перевірити, чи дійсно в мене Python знаходиться за таким шляхом. Ось. І тому, якщо у вас шлях тим паче відрізняється, то вставляєте його ось сюди. І тоді у вас не буде жодних проблем. От, на більше якихось складнощів у вас, по ідеї, не буде виникати. Ви можете більше гратися саме налаштуванням GitHub Actions. Тобто це один з можливих варіантів побудування флоу. Наприклад, після того, як ви зробите чекаут, ви можете запустити якісь тести, фреймворки для тестування, встановити ноду, як ми дивилися в документації, там, де сетапиться нода. Здається, це було десь тут, але, можливо, я вже закрив. Так, певно, я загубив. От, ви можете встановлювати ноду саме на Ubuntu, запускати там якісь команди. Проблема буде тільки в тому, що ви не можете прям повноцінний сервер там запустити, але тимчасово запустити ноду, встановити, виконати якісь команди, знову ж таки, того ж тестування, переконатися, що все ок, отримати відповідь, що все ок, і тільки потім з цією відповіддю йти далі. Або зупинатися на цьому, якщо тести не пройшли. Можливо, згодом про це зроблю окремі відео, але це відео я не хотів ускладнювати, бо воно і так вийшло доволі великим, має багато інформації. Її потрібно переварити, з нею потрібно переспати. Вам потрібно пройти той самий шлях з цього відео, повторити всі дії крок за кроком, отримати багато помилок, спробувати їх пофіксити, частіше звертатися до документації і тільки тоді вже вносити якісь зміни з розумінням того, що саме ви робите і для чого. Сподіваюся, вам ця тема зайшла і ви знайшли для себе щось цікаве. Якщо буду бачити особливу зацікавленість, можливо, запишу ще відео на цю тему. Наприклад, який хост обираю я, в чому відмінність сетапу, як ще можна використовувати GitHub Actions тощо. Тож залишайте свою думку в коментарях, мені дійсно важливо це знати. Також не забувайте підписуватись на телеграм-канал та на телеграм-групу. Там можна дізнатися більше
інформації про мене та отримати додатковий зворотній зв'язок, окрім коментарів на Ютубі. Якщо у вас будуть якісь певні проблеми з повторенням дій з відео, не соромтеся, питайте мене, я обов'язково вам допоможу. Та якщо вам подобається мій канал, відео, теми та просто я, ви можете стати спонсором цього каналу, натиснувши спонсорувати під будь-яким відео з мого каналу. Можна навіть саме під цим, бо підтримка підписників насправді це єдине реальне джерело доходу. Ну, якщо, звісно, не брати інтеграції, яких ще не було на цьому каналі. Для прикладу, один спонсор рівня донатор – це 70% доходу за останні 2 місяці, включно з рекламою у всіх відео з каналу. Тож сподіваюся, ви розумієте, чому це дійсно важливо. Що ж, до нових зустрічей, па-па!